стикалося свята святих верховних апостолів Петра і Павла, зібралися на цю літургію для того, щоб це свято відсвяткувати і відзначити пам'ять апостолів, які вважаються найвищими серед апостолів. Щойно ми почули читання Святого Письма, спочатку з послання самого апостола Павла, де він описує свої труди щодо проповіді Євангелія, потім Євангелія, де розповідається про сповідання віри апостола Петра. Ці два читання дуже гармонійно поєднувалися одне з одним і дуже органічно вписуються в наше сьогоднішнє святкування, в нашу літургію. Ми знаємо ікони апостолів Петра і Павла, де вони разом знаходяться, стоять пліч-опліч. І їх поєднання як двох апостолів, найважливіших, мабуть, апостолів, чия проповідь вплинула найбільше на формування християнства, їх поєднання нам здається дуже гармонійним, дуже природнім. І навіть це сьогоднішнє свято, коли ми їх разом згадуємо, є свідченням такої гармонії. Але історично не все було так просто, не все було так гармонійно. Тому що апостоли Петро і Павло були людьми, такими самими, як ми. Звичайно, вони мали особливе откровіння, вони мали особливу харизму, особливий дар проповідувати Євангеліє. Але як люди, вони не завжди розуміли один одного. І ми знаємо про певні тертя, навіть певні суперечки і неузгодженість між тими позиціями, які вони інколи захищали за свого життя і в своїй проповіді. Апостол Петро асоціюється з Єрусалимською громадою, як один з очільників Єрусалимської громади. І він, як ми знаємо з апостольських діянь, зокрема, захищав те, щоб перша християнська громада не сильно виходила за межі юдейського світу, щоб вона зберігала певну спорідненість з цим світом. І в цьому сенсі апостол Петро представляв таку більш консервативну, ми б сказали, сучасну мовою течію всередині християнської громади. Апостол Павло навпаки представляв більш відкриту течію всередині християнської громади. Саме він наполягав на тому, що християни мають виступити, вийти за межі юдейського світу. Спочатку християнська громада, як вона зароджувалася одразу після смерті, воскресіння Господа, після П'ятидесятниці, вона залишалася в межах цього юдейського світу, про який ми сказали. Можна навіть сказати, що вона була певною такою, таким певним юдейським угрупуванням. І от завдяки саме апостолу Павлу вона вийшла далеко за межі цього світу. Вона переступила в світ греко-римський, в світ, який не пов'язаний був з юдейською традицією. І це, зокрема, сталося завдячуючи проповіді апостола Павла, який зробив християнську церкву фактично універсальною, так що вона дійшла і до наших земель. Тому те, що ми християни, те, що ми зібралися навіть сьогодні тут, це теж завдячуючи такі позиції, відкриті позиції апостола Павла, який наполягав на тому, що християни мають іти в світ, мають проповідувати іншим культурам, іншими мовами, і що християнська церква має врешті-решт охопити весь світ. Власне, так і сталося. І це в тому числі завдячуючи апостолу Павлу. І якраз те, бути в християнській громаді більш зосередженою на самі собі, більш консервативною, чи бути більш відкритою, якраз в цьому полягала певна суперечка, певне тертя між апостолом Петром і апостолом Павлом. Така суперечка супроводжувала історію церкви упродовж всіх століть її існування. В історії церкви ми бачимо весь час цю діалектику, так мовити, це певне протистояння і поєднання двох позицій, двох підходів до християнської проповіді. Більш консервативне, більш закрите, більш традиційне, навіть традиціоналістське,
і більш відкрите, більш готове йти за обрії, відкривати для себе нові горизонти, нові обрії. Зараз, навіть в наш час, ці суперечки продовжуються, і ми продовжуємо чути інколи, як більш консервативні кола всередині церкви звинувачують більш відкриті кола, і навпаки, більш відкриті кола звинувачують більш консервативних. І це дуже подібне до того, що називають зараз культурними війнами, коли умовні консерватори борються з умовними лібералами, ліберали борються з консерваторами. Ці суперечки переходять в церковне середовище, люди починають звинувачувати один одного, що ти там більш фундаменталістський, традиціоналістський, а з іншого боку звучать звинувачення, що ти ліберал, що ти дуже без належної поваги ставишся до церковних традицій тощо. І оці суперечки, вони, на жаль, дуже негативний вплив мають на життя церкви, аж до того, що одна група починає звинувачувати іншу ледь не в єресі. І от сьогоднішнє свято, приклад апостола Петра і Павла, якраз демонструє нам, що ці суперечки, вони є безпідставними, що вони є неправильними. Тому що апостол Петро і Павло за всіх своїх розбіжностей, які між ними були, і про які ми знаємо з церковної історії, вони все ж таки могли знаходити спільну мову між собою. Вони зберігали єдність церкви. Вони не дозволяли оцій великій церковній громаді, в якій були люди різних точок зору, з різними позиціями, з різним ставленням до традиції, до світу, довколишнього світу. Вони, тим не менш, намагалися жити в одній церкві, намагалися жити разом, не розривати спілкування одне з одним. І це є урок для нас сьогодні. Ми маємо дуже різні позиції, ми можемо мати різні погляди на світ, на те, що нас оточує, на церковне життя тощо. Але це не повинно бути приводом для того, щоб ми починали один одному закидати, звинувачувати, ледь не розривати стосунки. Ми не можемо допустити того, щоб церква розділювалася, розколювалася щодо якихось ідеологічних вподобань. Ми не можемо, і це неправильно, це суперечило самому духу раннього християнства, ми не можемо ділити людей за тим більш відверто, відкрито чи більш закрито, більш традиційно вони ставляться до церковної громади, до самих себе, до світу, який нас оточує. І це, мабуть, один з таких найважливіших уроків, які ми можемо винести з сьогоднішнього свята, згадуючи апостола Петра і Павла, згадуючи те, як вони, відстоюючи свої позиції, тим не менш, зберігали єдність церкви і показали нам приклад того, що різноманітність думки, різноманітність ставлень, думок має бути в церкві, повинно мати місце в церкві. Але воно не повинно спричиняти розділень, не повинно спричиняти цих культурних війн, які точаться за межами церкви і, на жаль, інколи охоплюють саму церкву. Отже, з цим уроком давайте залишимо для себе цей урок сьогоднішнього дня. З цим уроком будемо продовжувати наше життя в церкві, намагаючись зрозуміти, намагаючись прийняти точку зору іншого, співбрата, співсестри у церковній громаді, зберігаючи спокій, мир всередині церкви. І це буде, мабуть, однією з найбільш важливих таких подяк наших святим первоверховним апостолам Петру і Павлу. Тому ті проповіді, яку вони здійснювали, ті праці, яку вони робили задля розбудови церкви і задля збереження єдності. Амінь. Дякую.